Координатори доступно.ua перевіряють вулиці в районі залізничного вокзалу. Про результати інспекції розповідає Дмитро Щебетюк. Знову-таки опущена дорога для автомобілів. В той час, коли в всіх нормальних містах, зокрема в тому ж сусідньому Франківську, йде високий тротуар для пішоходів нормальний, і немає, ну, тому що тут навіть кут нахилу вже порушує норми, тут аж 8 градусів, при тому, що 6 максимум допустимий. Ну, знову-таки, це свідчить про автомобілецентризм міста, типу, те, що тут думають не про людей, в першу чергу, а про водіїв. Дмитро Щебетюк показує пандус на залізничному вокзалі. Пандус – це є абсолютно ненормований. Взагалі має бути кут нахилу до 6 градусів, взагалі до 5, коли перепад більше 20 сантиметрів, а в ідеалі 4 градуси. Тут вже він до 17 сягає навіть. Також немає тактильної попереджаючої плитки для незрячих людей. Начальник вокзалу станції Тернопіль Ігор Петрик пояснює, чому встановили такий пандус. Пандус напроти центрального входу в вокзал, мощно його десь орієнтовно це десь рік назад. Це власними силами працівників вокзалу для зручностей проїзду людей з обмеженими фізичними можливостями до приміщення вокзалу. Дмитро Щебетюк розповів про вимоги до під'їздів, пішохідних переходів та пандусів для того, щоб люди з інвалідністю могли безпечно по них пересуватися. Перепад між тротуаром і дорогою має бути 0 сантиметрів. Перед ним при цьому має бути тактильна плитка попереджаюча, тому що якщо буде 0 сантиметрів, не буде тактильної плитки, це для людей незрячих викликає певні небезпеку, тому що вони не знають, що тут якась є небезпека. Координатор доступно.ua Тетяна Шаповал розповідає про об'єкти, які вже перевірили. Ми сьогодні в Тернополі вже третій день перевіряємо місто на доступність у рамках проєкту «Тостер рейтинг міст України». Ми вчора перевіряли аптеки в центрі міста. Там, я думаю, ще повністю дані не зібрані, але близько 50 локацій було перевірено. Сьогодні ми перевіряємо вулиці по попереднім підрахункам. У нас, якщо я не помиляюсь, десь близько 25 вулиць. І, на жаль, більшість не відповідає стандартам. Наталя Бельзецька, Василь Василовський. Новини на Суспільному. Тернопіль.